останній день Євро-2012. Сьогодні фінал. І в честь цього останній випуск передачі «Славик та Славко». Подивіться на цих кухарів. У них написано «Євро». Ви звідки до нас приїхали? Із Москви. Челябінськ. Москва. Челябінськ. Тобто по-українськи не розумієте? Ні. За кого будете вболівати на фіналі? Спеніш. Іспанія. Італія. Італія. А чому не за Росію? Ну, вона відпочиває. А каже, що не розуміють українську. Я вмію все, скажи, що треба, я зроблю. Ні, не треба. Безплатно? Безплатно. Скажіть, а ви з Італії? Ні, ми з Таджикистану. А ви виглядаєте як справжній італіянець. Ми думаємо, що саме в футболі, в спорті не нації. Повинна перемога дружба. Ой, so you have a tits. Can you show? Can you show? За кого сьогодні вболівають справжні козаки? Черкащани і козаки Дахнівки сьогодні вболівають за Іспанію. Australian football. Australian football. It's football with kangaroos, yeah? А зараз ми дізнаємося думку вболівальників. Хто ж стане найкращим гравцем Євро 2012? We think the best player is Iniesta. Iniesta. Yes, yes. Iniesta. Pirlo. Balotelli. Iniesta. Iniesta. Gomez. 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 Mario Gomez. The best player of this championship. Iniesta. Iniesta. Yeah. Maybe Balotelli. Балателлі. Ні, не слышал? Не слышал. Это что? Сілес буде найкращим футболістом. Player for Italy Pirlo. Балателлі is Casillas. Ronaldo no. Iniesta is the best. Ну, Балателлі молодий, веселий, ну я думаю, що з Іспанією йому ловити не буде чого. What number? What is number? Number 9. I love Silva, David Silva. Maybe Balotelli, no? No! You are racist? No! We are from Germany and Balotelli kicked us out! А Ракицький? А, ну Ракицький це ж українець! Це найкращий футболіст планети! And maybe Balotelli, Marco Balotelli? No! You are racist! А тільки не треба! Іспанія чемпіон! Ой! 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 Ось такі наші друзі з Австралії. Кажуть, що італійські фанати дуже експресивні. Зараз ми це перевіримо. Can you say mamma mia? Mamma mia! No. Mamma mia! What is it? Mamma mia! Mamma mia! Vamos a mantearlo! Oh! Oh! E це... Spain is going to win the Europe Championship. So, come on Spain, come on! Yo soy español, español, español. Atskin nada. Australia. We are from Asturias of Spain. Україна, кокаїна. Хорошо, а зачем вы сняли кроссовок у Яны Клочковой? Клочковой? Да, это не её кроссовок. Нет. А чей это? Это мой. Ваш? А где второй? Дома. And can you touch it? No, I don't know. No touch. Чуф! Ди! Анимара Спаня! Auf geht's Deutschland, schieß ein Tor! Schieß ein Tor! Schieß ein Tor! Ну що ж, друзі, це останній випуск Славика та Славка. І так як технічні можливості дозволяють нам при монтажі зробити неможливе, тому ми вже зараз, ще до початку матчу, вітаємо збірну Іспанії з перемогою Євро 2012. От і все, закінчилося Євро для України. Все, ми кажемо па-па. До побачення, все, веселуха закінчилась, дехто скаже. Ми це знімаємо вже просто чисто для себе, щоб, ну, от, погнати біса, тому що, оу, бачите, які це люди ще. На фоні грає Робі Вільямс, Іспанія чемпіони, Славко вже десь, точніше, Славик вже десь спить. Іспанці йдуть зі стадіонів веселі, італійці засмучені. Емоції переповнюють, Україну покидає таке свято. Я рад, что Испания победила. Спасибо за Евро, ребят. Спасибо, закончилось.
якісь журналісти прямо в центрі Хрещатика, да? І вони ведуть пряму трансляцію. Станемо за спини. Це, напевно, десь в Італії транслюється. Подивіться, як виглядають оці чуваки, які приходять в прямому ефірі. And you hate Sol Campbell. I couldn't tell you how I feel about Sol Campbell, but it's all lies. I'm here, I loved it, I'm wearing Ukrainian top, and I'll definitely come back. Кого менше всього хочеться щось запитувати, це у італійців. Реально шкода, чуваків. Найгірше це зустріти когось, одягненого в таку ж форму, як і у тебе. Давайте пройдемо швидше. Зараз веселих людей чомусь дуже-дуже мало. Навіть росіяни йдуть. Мама хахатала. Мама хахатала. Мама хахатала. Це вперше, коли от така от радість, таке от щастя. Who's gonna bring it back to life? Мама хахатала.